Коли все добре, легко бути вдячним, тоді душа співає, наче птах. Коли в житті стає вже трохи мрячно, не чути голос наш на небесах. Стихає вже наша тоді молитва, і не знаходим вдячності слова. І непосильною стає для нас ця битва, і ніби і душа вже не жива. Ми губимось в обманливому світі, не помічаємо прекрасне навкруги. Чому не можна, насолоджуючи, жити? Чому закутуємо життя у ланцюги? Коли прокинувся, подякуй ти за ранок, за тепле ліжко, їжу на столі. Хтось не зустрів сьогодні вже світанок, а ми живі, ти чуєш, ми живі. У нас є все, про що хтось лише тільки мріє, а ми невдячність проявляємо не раз. Від цього наше серце і хворіє, і гріх народжується в ньому враз. В останні дні такими будуть люди, і як стратитись, треба берегтись. Кругом лиш темрява і зло повсюди, а ти, як добрий воїн, стережись. Візьми шолом спасіння і меч духовний, і віриші, щоб стріли погасить, а каганець свій нехай буде повний, щоб собі і людям посвітить. Сьогодні ми живемо в час непевний, сьогодні є, а завтра ми лиш пар. Останній прихід, він для всіх таємний, та головне не втратити спасіння дар. За Господа тримайся міцно-міцно, інфо дарує крила радості тобі, і забере до себе вкрай навічно, лиш не згубися ти у цій журбі. Можливо, тобі зараз дуже важко, і в серці пустка, то запам'ятай, так буде не завжди, минеться стежка, тому живи, після життя чекає рай. Амінь.